Розділ 26 Френк наказав паркерові збудити його о восьмій ранку. І коли паркер обережно увійшов до спальні, Френк ще міцно спав. Служник напустив води у ванну і приготував приладдя голитись, а тоді знову увійшов до Френка, силкуючись не грюкати, щоб дати змогу своєму господареві поспати кілька останніх секунд. У спальні паркер помітив чудний кинджал, що стирчав із блискучої поверхні столика, пробивши записку й фотографію. Паркер деякий час дивився на ту незвичайну річ, потім, не вагаючись, відхилив двері до спальні місіс Морган, глянув туди, швидко повернувся і почав торсати Френка за плече. Френк розплющив очі. І хвильку бездумно дивився поперед себе, як людина, що зненацька прокидається, але він швидко згадав, що напередодні звелів збудити себе. Час уставати, сер, стиха сказав служник. Цей час для мене завжди поганий, усміхнувся, позіхаючи Френк. Дай мені полежати ще хвилинку. Паркере, трусни мене, коли я задрімаю. І він знову заплющив очі. Але паркер відразу труснув його знову. Вам треба негайно вставати, сер. Мені здається, з місіс Морган щось скоїлося, її немає в кімнатах, а тут якась записка та ніж, що, певне, пояснять усе. Не знаю, сэр. Миттю схопився з ліжка, кинув оком на кинджал, витяг його зі столика і кілька разів перечитав записку, ніби не мігши збагнути двох простих слів Прощай назавжди. Але ще дужче, ніж записка, вразив його кинджал, застромлений між Леон сійних очей. Дивлячись на фотографію, Френк згадав, що ніби десь уже таке бачив, і раптом. В його пам'яті зринув царицин будинок на озері, її золота чаша, куди всі вони заглядали і бачили кожен своє, і обличчя Леонсії на поверхні розтопленого металу з ножем між очима. Він навіть знову встромив кінжал в те саме місце на картоні і подивився ще раз. Все було зрозуміло. Цариця з самого початку ревнувала його до Леонції, і тут, в Нью-Йорку, знайшовши на його столику портрет своєї суперниці, вона про все здогадалася так само непомильно, як непомильно проштрикнула кинджалом її фотографію. Але де вона сама? Куди вона могла піти? Вона, чужинка в цьому велетенському місті, яка називала телефон летючою розмовою і думала, що Уолл-стріт – то храм, а справи на біржі Бог? Щира й наївна, вона повинна була почувати себе тут так само, як на Марсі. Де ж перебула вона ніч? Де вона тепер? Чи жива ще вона? У голові Френкові майнула думка про морг із невпізнаними потопельниками. Що їх викидає на берег море? Голос Паркера повернув його до дійсності. Чим я можу бути корисний, сер, чи не подзвонити в агентство розшуку, ваш батько завжди так, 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 перебив Френк. Був один чоловік, до якого батько звертався найчастіше, якийсь молодий хлопець, що працював у Пінкертона. Чи не згадаєте ви його ім'я? Барчмен, сер, відповів паркер і вийшов з кімнати. Я зараз подзвоню до нього. І відтоді, у пошуках своєї дружини, Френк зазнав нових пригод, що показали йому вродженому нью-йоркцеві такі закапелки життя цього величезного міста, про які він досі нічого не знав. Цариці шукав не тільки Барчмен. Під його керівництвом працювали ще два десятки детективів, що винишпорили всі закутки Нью-Йорка, Чикаго і Бостона. Для Френка то була неспокійна пора. На Уолл-стріті він вів боротьбу із невідомим супротивником, а вдома відповідав на ненастанні виклики детективів приїхати туди чи сюди, чи ще кудись подивитися на знайдені жіночі трупи. Він забув, що таке регулярний сон, і призвичаєвся кидати сніданок, обід а деколи й ліжко та їхати пізнавати труп якоїсь леді. Жодне з жінок. Одного разу йому показали крамничну злодійку, на яку в поліції не було карти, і ніхто не міг її впізнати. Він знайомився з невідомими жінками, що їх баршмінові агенти знаходили в задніх кімнатах підозрілих готелів, а на одній з п'ятдесяти вулиць Вестсайду наткнувся на дві порівняно безневинні любовні сцени і засоромив обидві пари і сам зніяковів. Мабуть, найцікавіша і найтрагічніша пригода спіткала його в палаці мільйонера Філіпа Дженуері, короля вугільних копалень. Яка жінка, що скидалася на значну даму, зайшла туди за тиждень, перед тим, як її побачив Френк. Вона була дуже схвильована, і, коли до неї увійшов Френк, кинулася до нього, розпачливо ламаючи собі руки і безупинно плачучи. Ти помиляєшся, ото, ти помиляєшся, ото, мурмотіла вона. Ось навколішки кажу тобі, що ти помиляєшся, Ото, я кохаю тебе, тільки тебе кохаю, ото. Для мене нікого більше не існує і не існувало. Це якась жахлива помилка. Повір мені, ото, повір мені, а то я помру. А на Уолстріті. Тим часом йшла далі війна з таємничим ворогом. І Беском, і Френк. Не могли не розуміти, що то був катастрофічний, смертний похід на Френка. Якби нам отриматись, не викинувши у вир тимпіко петролеум, казав Беском. А я гадаю, що Тимпіко Петролеум врятує мене, казав Френк. Коли біржа поглине всі мої цінні папери, ми викинемо Тимпіко, і це буде як свіжа армія на бойовищі. А Уявіть собі, що ваш. Невідомий ворог такий міцний, що спроможеться проковтнути й цю страву, та зажадає ще. Ну, тоді я банкрут, знизав плечима Френк. Але нічого. Мій батько банкрутував разів і шість, доки вийшов переможцем. Така була його доля, мабуть, і мені судилося щось подібне. На гасієнді солано події деякий час розвивалися дуже повільно. Власне, після того, як Генрі за допомогою динаміту визволив Леонсію, на гасієнці не було жодних подій. Не заходив навіть і пин продати якогось цілком свіжого і надзвичайно цікавого секрета. Там не трапилося нічого нового, тільки Леонсія чогось засумувала, стала байдужа, і ні Енріко, ні її рідний брат Генрі. Ні названі брати солано не могли дівчину розважити, а поки вона журилася, Генрі і Енрікові сини сушили собі голову думками про скарби в долині загублених душ, куди Торес на ту пору пробував собі шлях динамітом. Дещо знали про це і вони, а саме, що Торис прислав до Сан Антоніо Августіно і Вісенте двох нових мулів з динамітом. Генрі, порадившись із Енріко і діставши від нього згоду, перший почав розмову з Леонцією. Слухай, сестро. Ми хочемо поїхати в гори та роздивитися, що поробляє там Торес із своєю зграєю. Від тебе ми знаємо про їхню мету. Вони хочуть динамітом висадити в повітря гору і добутися в долину. Ми знаємо. Куди цариця заховала скарби, залишаючи долину, а оторозь от цього не знає? Думка в нас така Ми підемо слідом за ними в долину, коли вони спустять воду з печери Мая, і тоді в нас буде більше, ніж у них шансів знайти скриню з самоцвітами. Тільки вся штука в тому, що ми наміряємо взяти з собою і тебе. Я думаю, що коли нам пощастить розшукати скарб, ти не відмовишся відбути ще одну подорож підземною річкою? Леонція смутно похитала головою. Ні, відповіла вона на його вмовляння. Я не хочу більше і слухати про цю долину, не те, що її бачити. Там я втратила Френка, віддавши його цариці. Ну, то була помилка, сестро. Але ніхто цьому не винен ні я, ні ти, ні Френк. Він повівся як порядна, чесна людина. Не знавши, що ми з тобою брати сестра, а мавши нас за заручених, що насправді так тоді і було. він не Вона повернулася, зійшла з веранди, перетнула подвір'я, і з нішев'я почала спускатися з пагорка. У двадцяте, відколи вона розлучилася з Френком, Леонці йшла шляхом, де все нагадувало їй про коханого. Тут вона стежила за ним, коли він човном під'їздив до берега. Туди, в хащі, вона відрядила його, щоб урятувати від своїх розлючених родичів, а тут, під загрозою револьвера, Френк поцілував її і мусив був вертатися на Анджеліку. То була їхня перша зустріч. Далі вона до найменших подробиць пригадала їхню другу зустріч. Від хвилини, коли, вийшовши за скелі, Після купання в лагуні, вона побачила, як він, схилений над прискалком, пише записку до неї, як вона кинулася утікати в хащі, як її вкусила в коліно лабарі, що її вона помилково взяла за отруйну гадюку. Аж до того часу, коли вона зіткнулась з Френком і впала на пісок. І, сидячи під парасолькою на тому місці, де вона була, зімліла. І, опритомнівши, побачила, як він збирається висмоктати кров із надрізаного коліна, Леонція пригадала, що прийшла тоді до пам'яті саме через біль від порізу. Леонція глибоко поринула в солодкі спогади про ляпас, що вона дала йому тоді, про його уста біля її рани, про те, як вона почервоніла. І затулила долонями обличчя Проте як засміялася, коли її нога задобіла від занадто тугого бандажу. Прогнів її, коли Френк сказав, що вона помилково вважає його за дядькового вбивцю, і про те, як вона не дозволила йому розв'язати хусточки. Так глибоко поринула вона в ці приємні спогади, що й не помітила екіпажа. Який наближався берегом із Сан Антоніо. Не побачила вона й леді, одягненої за останньою нью-йоркською модою, що, висівши з екіпажу, попростувала до неї. Ця леді, ніхто інша, як цариця Френкова дружина, також ховалася під парасолькою від тропічного сонця. Стоячи позад Леонсі, вона й не уявляла собі, що дівчина саме тієї хвилини зрікалася своїх прав на Френка. Вона побачила тільки, як Леонсія витягла за корсажа якусь фотографію і вп'ялася в неї очима. Зиркнувши їй через плече, цариця впізнала Френків портрет і відчула божевільні ревнощі. В її руці зблиснув кинджал. Що вона видобула з за пояса. Почувши ззаду чиїсь нервові рухи, Леонція відхилила наперед парасольку і обернулась, щоб глянути, хто стоїть у неї за спиною. Занадто зворушена своїми власними думками, Леонція не здатна була навіть здивуватись і привітала дружину Френка Моргана так, ніби розлучилася з нею годину тому. Кінджал, і той не викликав у неї ні цікавості, ні остраху. Можливо, якби Леонсія здивувалася або злякалась, цариця встромила б у неї свій кинджал. А так вона спромоглась лише крикнути ви погана. Ж... Через що? перегодом запитала Леонсія. Через що я погана жінка? Бо ви злодійка. спалахнула цариця. Бо ви крадете чоловіків, хоч маєте свого власного, бо ви невірні своєму чоловікові в думках, поки що більшого зробити ви не можете. А у мене нема чоловіка, спокійно заперечила Леонсія. Ну, тоді нареченому. Ви ж би мали одружитися другого дня після нашого від'їзду? Немає в мене й нареченого, так само спокійно відповіла Леонція. Цариця так напружила, що Леонція мимоволі згадала про тигрицю. А Генрі Морган. скрикнула цариця. А він мій брат. Це слово. Як я тепер знаю, вживають в різних значеннях Леонсія Солано. В Нью-Йорку є люди, що, наслідуючи свого бога, взивають усіх чоловіків братами, а всіх жінок, сестрами. Його батько був і мій батько, пояснила Леонсія, не гніваючись, його мати була і моя мати, ми рідні, брат і сестра. А Френк. Спитала цариця, повіривши її поясненням і раптом зацікавившись. Ви і йому сестра? Леонція похитала головою. Тоді, значить, ви кохаєте його. Він ваш, сказала Леонція. Ні, бо ви відняли його у мене. Леонція повільно і сумно похитала головою. І зажурено подивилася на лискучу від сонця воду лагуни Чірікві, а потім, помовчавши, додала Повірте мені, повірте цілком. А я відразу збагнула вас. вигукнула цариця. Ви якось дивно вмієте впливати на чоловіків. Я також вродлива жінка, і я часто завважувала, як на мене дивляться чоловіки. Я знаю, що вони жодали мене. Навіть нікчемні чоловіки, із спущеними додолу очима з долини загублених душ кидали на мене закохані погляди. Один насмілився більше, ніж дивитись, і помер для мене або через мене, бо його кинуто у вир. А втім, ви своїми жіночими чарами так привабили до себе Френка, що він думає про вас навіть в моїх обіймах. Я знаю, я знаю, що навіть тоді він думає про вас. Її останні слова були криком враженого пристрастю немічного серця. Закінчуючи свою палку промову, цариця впустила кинджал на пісок, сіла, заховала обличчя в долоні і вибухнула плачем. Леонцію, що в своїй безпросвітній байдужості не могла вже перейматись нічим, не дуже здивував і кінжал. Вона майже механічно обняла царицю і почала втішати її. За кілька хвилин, трохи заспокоївшись, цариця з несподіваною рішучістю промовила. Я залишила Френка, тільки не що він кохає вас. Я встромила ніж у вашу фотографію, яка стояла в нього на столику, і приїхала сюди, щоб зробити і вам те саме. Та я помилялась. Ви не винні, і Френк невинний. Це я помилилась, що домагалася його любові. Не ви, а я повинна вмерти. Тільки спершу я мушу поїхати в долину загублених душ і відшукати скарби. В храмі.